Віктор Галасюк народився 28 серпня 1981 року у Дніпропетровську. Народний депутат України. Голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва. Я із задоволенням представляю нашого студійного гостя Віктор Галасюк. Пане Вікторе, мої вітання. Добрий вечір. Хотілося б почути від вас, яким вам уявляється економічний сценарій останнього зимового місяця. Але про це трошки згодом. Є події, які вимагають коментування, так би мовити, одразу. З 1 лютого, тобто сьогоднішнього дня, Укрзалізниця, про яку останнім часом дуже багато говориться, враховуючи конфлікт очільника Укрзалізниці пана Бальчина і міністра інфраструктури профільного, планує підвищити тарифи на перевезення вантажів на 25%. Вам слово, і що ви знаєте про це? Чи одержить ця ініціатива розвиток? Дякую. Дійсно, сьогодні відбулася така розширена нарада, на якій був і голова Укрзалізниці пан Балчун, і перший заступник міністра інфраструктури. Українські виробники, які користуються послугами Укрзалізниці, металурги, зерновики, рударі, і ми обговорювали це питання. На жаль, і позиція Укрзалізниці, і позиція профільного міністерства є такою, що тарифи треба піднімати на 25%. На мою думку, плідного ефективного діалогу, на жаль, не вдалося досягти, оскільки урядовці наполягають на такому рішенні. Вони хочуть отримати додаткові 10,5 мільярдів гривень, дістати її з кишень українських промисловців, а в кінцевому підсумку ці кошти вони підуть з кишень, в тому числі українських громадян. Бо ми розуміємо, що підвищення залізничних тарифів на вантажні перевезення, воно відобразиться на цінах тих товарів, які є на полицях, і які кожен українець приходить купувати. Не можу не сказати про те, що, як на мене, це стає вже дуже поганим, так би мовити, трендом. Вихід з будь-якої патової ситуації, ті люди, які дотичні до регулювання цієї ситуації, передусім вбачають у підвищенні тарифів. Да, ви абсолютно праві. Це є абсолютно неприйнятний підхід. І більш того, я сьогодні наголосив, і звернувшись до пана Бальчуна, наголосив на тому, що підняти тарифи для того не потрібно мати розуму. Це може зробити кожен дурак. На що пан Бальчун зі мною погодився. Він каже, я згоден, що підняти тарифи може кожен дурень. Але ми це робимо для того, щоб розвивати Укрзалізницю, для того, щоб закуповувати нові вагони і так далі. Але в мене є великі сумніви щодо ефективності такого рішення. Давайте подивимось. По-перше, треба знайти альтернативні джерела для закупівлі вагонів. Ці кошти можна взяти з перекриття тих шалених контрабандних схем, про які каже, до речі, сам поляк пан Бальчун. Ці кошти можна взяти з оптимізації держзакупівель на Укрзалізниці, які становлять десятки мільярдів гривень цієї держзакупівлі. Ці кошти можна взяти з покращення операційного управління, бо подивіться, погіршилась оборотність вагонів, треба, щоб вагони працювали, а не ганяти їх порожняком. Тобто є суттєві операційні резерви. Більш того, сьогодні я, як заступник лідера радикальної партії і голова комітету промполітики і підприємництва, вказав на кілька стратегічних резервів, які може використати Укрзалізниця, джерел для того, щоб взяти кошти і купувати нові вагони, але при цьому не гнобити українську промисловість і не створювати в Україні інфляцію і не підкошувати курс гривні. Для цього можна випустити облігації Укрзалізниці в гривні, і щоб банки купували не депозитні сертифікати у Національного банку, де вони кошти просто заморожують, вони не працюють на економіку, щоб вони купували облігації державної компанії «Укрзалізниця». Або взяти довгостроковий кредит на 10 років за кордоном під 3-4%, і тоді не буде цього цінового шоку, не буде цього однократного підвищення тарифів. Бо через таке підвищення тарифів, по суті, є реальна загроза того, що скоротиться український експорт, а якщо скоротиться експорт, то додатково погіршиться торгівельний баланс, і курс гривні може стрибнути. На собі це відчує кожен громадянин. Дірка торгівельного балансу України минулого року, тобто ми більше з інших країн ввозимо, ніж експортуємо за кордон, вона становить по товарах майже 7 мільярдів доларів. Ви тільки уявіть собі, 7 мільярдів доларів дірка торгівлі товарами, Україна дефіцитна, і нам при цьому дають там 1, 2, 3 мільярди тих траншів МВФ і кажуть, ну от вам трошечки буде полегше. Та наскільки ж буде полегше? На кілька місяців? А що після цього? Більш того, мені здається, що в країні відбувається цілеспрямована репресія проти української промисловості,
власності, проти української енергетики, проти українських підприємців. Подивіться вчорашнє рішення НКРЕ, комісії по регулюванню енергетики. Що вони зробили? Ну, я хотів би нагадати, справді, ми збиралися обговорювати цю тему напередодні НКРЕ у шестеро, якщо не помиляюся, збільшив вартість підключень до електромереж. Що це означає на практиці? Дивіться, значить, Укрзалізниця хоче підняти тарифи на вантажні перевезення 25%. Да? Значить, Нафтогаз хоче підняти ціну на газ для промисловості на 22%. А потім НКРЕ, для населення? НКРЕ, абсолютно, це все відбувається на населенні. НКРЕ вчора прийняв рішення в 6 разів зробити дорожчим підключення до електромереж при нестандартному приєднанні. Що це таке? Це значить, якщо будь-хто будує цех, завод, будь-який, будинок більш-менш суттєвий, да? Якщо хтось будує більш того об'єкти альтернативної енергетики, тобто, щоб Україну зробити енергонезалежною або вітрову станцію, або сонячну, екологічно чисту станцію, то він тепер буде в 6 разів більше сплачувати за під'єднання. Що це означає? Це означає те, що в Україну не прийдуть приватні інвестиції. Коли не прийдуть інвестиції, не буде робочих місць, не буде зарплатні, буде дірка в дефіциті, дірка в торгівельному балансі. І потім ця влада, яка сьогодні це робить абсолютно недолуго, вони знов підуть простягнутою рукою за МВФ і будуть казати, дайте нам черговий транш, ми зробимо все, що ви кажете. Що ми маємо зробити? Ліс продати, землю продати, підняти пенсійний вік, може матір рідну запропонують продати. Це абсолютно антидержавницька економічна політика, яку сьогодні проводить провладна більшість. Я хотів би вказати, очевидно, на дуже такий важливий стратегічний висновок, який полягає, очевидно, у наступному, що якщо продовжувати таку економічну політику, вона позбавляє нас будь-яких економічних перспектив і лише консервує наявні проблеми. Це не той економічний розвиток, не та схема, не та модель, до якої, зокрема, ви не вперше на радіо РФМ говорити про це, має прагнути Україна. Абсолютно. Більш того, є дві, по великому сенсу, є дві економічних моделі. Одна економічна модель, яка працює в успішних країнах, і ту, яка пропонується фракцією Радикальної партії в Україні, щоб ми жили за рахунок власних і закордонних інвестицій, за рахунок власного виробництва та експорту. Тоді ми будемо наповнювати наші золотовалютні резерви, наш торгівельний баланс, наш бюджет за рахунок нормальної роботи і розвитку економіки. Інша модель – це та, яку проводить нинішня влада. Це перекрити повністю кисень всім виробникам, підприємцям, промисловцям, витиснути інвестора з країни, кошмарити тих підприємців, які залишились в країні через правоохоронні органи і податківців, і при цьому набирати кредити МВФ і казати, що це є успіх реформ. От я хочу на цьому наголосити, що це є провал реформ. Більш того, ви знаєте, до чого призведе така політика? Значить, ми зараз дуже уважно з експертами фракції Радикальної партії вивчаємо оці шляхи економічного розвитку країни не тільки короткострокові, а й на 10, 20 і 30 років наперед, так я вам скажу, що авторитетні міжнародні фахівці кажуть, що продовження нинішньої політики призведе до того, що середні темпи економічного зростання України будуть 1,8% до 50-го року. Що це означає? Це означає, що якщо ми будемо так розвиватись, то ми Польщу зразка 15-го року наздоженемо в 2085 році. Умовно, звичайно. Якщо Польща буде стояти на місці, а ми будемо розвиватись так, як нам прогнозують міжнародні експерти на основі цієї політики нашої влади, співпраці з МВФ, це означає догнати Польщу у 2085 році. І догнати наш 90-й рік в 2035 році. Пане Вікторе, ну, після ваших абсолютно, так би мовити, вмотивованих аналітичних міркувань, напрошується дуже невтішний висновок. Хто представлений в економічному блоці, тому що в мене є серйозне припущення, не безпідставне, що всі ці плани підвищення тарифів на залізниці, підвищення у шестеро вартості підключення до електромереж, вони приймаються без економічних обґрунтувань і розрахунків. Тобто взяті зі стелі. Да, ви знаєте, це дійсно так. Сьогодні я поставив ці питання, щоб уряд чітко показав, де прорахунки того, як підвищення тарифів на Укрзалізниці вплинуть на інфляцію, на курс гривні, на безробіття, на виробництво, на економічний розвиток країни. Цих даних немає. Більш того, Міністерство економіки, замість того, щоб займати чітку, принципову позицію про захист українського виробника, про захист металургів, рударів, зерновиробників і так далі, вони кажуть, ну, мабуть, ми схильні, щоб погодитись на підвищення тарифів. Ну, тобто, розумієте, Міністерство економіки, по суті, воно бездіяльністю займається, воно не відстоює інтереси виробника, воно не відстоює українські інтереси.
Я хочу наголосити, що ми з Олегом Ляшком, з лідером радикальної партії, звернулися до президента, прем'єр-міністра, голови Нацбанка і очільника Верховної Ради з відкритим листом, в якому ми вказуємо на неприпустимість підписання того меморандуму з Міжнародним валютним фондом, який на сьогоднішній день фігурує в ЗМІ, який став доступним широким верствам суспільства. І ми даємо дуже конкретну аргументацію, чого не можна підписувати цей меморандум. Так? По-перше, я хотів би наголосити взагалі, що розповсюджується міф, що співпраця з МВФ – це є успіх реформ. Насправді ні. Насправді співпраця з МВФ, вона була масштабна, започаткована якраз в 2008 році. Прем'єром тоді була Юлія Тимошенко. Це призвело до збільшення державного боргу вдвічі. Це призвело до катастрофічного зростання виплат нашим закордонним кредиторам, до погіршення життя українців. І подивіться, я вам назву 5 причин, чому ми маємо остерігатися якомога швидше припинити співпрацю з МВФ. Перше, кажуть, що це допомога. Це не допомога, це кредити, які надаються на платній основі, їх треба повертати з відсотками. Друга, навіть якщо називати такі кредити допомогою, то це те, що надається на виживання. Це, знаєте, пацієнт погано себе почуває, в нього висока температура, значить, замість того, щоб його лікувати, кажуть, ми тобі температуру будемо збивати, в холодильник тебе засунемо. Оце такого формату йде допомога, тому що кошти МВФ, вони йдуть або на поповнення золотовалютних резервів, якщо власне виробництво не заробляє коштів, то тоді беруть кошти в МВФ. Воно йде на затикання бюджетних дірок і на повернення тих кредитів, які брала попередня влада. Да? Тобто це шлях в нікуди. Більш того, якщо ми подивимось на суми фінансування, третя причина, да? Суми фінансування від МВФ, вони є просто мізерні. Ви подивіться, нам кажуть, там один транш 1,5 мільярда, там інший транш там 3 мільярди і так далі. Польща, порівняйте просто, Польща з моменту свого вступу в Європейський Союз щорічно отримує понад 10 мільярдів євро безповоротнього фінансування від Європейського Союзу. Ці кошти йдуть на будівництво доріг, на розвиток нових виробництв, на створення нових робочих місць, на розвиток інновацій і так далі, на безповоротній основі. На майбутні роки, до 2020 року, Польщі планують Євросоюз надати понад 80 мільярдів євро на безповоротній основі. А в нас що? Вся програма співпраці з МВФ – це 17 мільярдів, більш того, які потрібно буде потім повернути з відсотками. Так поляки беруть кошти безповоротно на розвиток, а Україна бере під відсотки на проїдання. Питання, де наше майбутнє? Наздогнати Польщу у 2085 році? Ну, я думаю, що жоден нормальний громадянин України, який пов'язує своє життя з цією землею, хоче, щоб його родина тут жила і просто є українцем, він не може розглядати такий сценарій як прийнятний. Саме тому фракція Радикальної партії пропонує альтернативу такій політиці. Антикризовий план розвитку економіки, який дозволить перейти від цього 1-2% економічного зростання, що означає економічну смерть для України, до принаймні 7-8% для того, щоб це було відродження, український промисловий економічний ренесанс, підвищення рівня добробуту людей, повернення емігрантів, які сьогодні виїхали. Я просив би вас уточнити для наших радіослухачів і телеглядачів, такі питання справді доленосні для українського суспільства, для населення, чи мають вони проходити через парламент? Чи оцей оновлений меморандум, його тишком-нишком можуть підписати, а потім поставити перед фактом? Ви знаєте, якраз загроза в цьому і полягає, що під цим меморандумом з українського боку стоять традиційно 4 підписи. Це президент країни, це прем'єр-міністр країни, це міністр фінансів і це голова Національного банку. Да? Значить, саме тому ми і звернулися до цих високопосадовців, і саме тому ми дуже чітко аргументували, чому цей меморандум не в інтересах України, які системні економічні загрози він несе для нашої країни, в чому він не відповідає національним економічним інтересам. І я хочу, щоб сьогодні, завдяки вашому запрошенню, завдяки вашій передачі «Радіо Ера», щоб сьогодні і всі українці дізналися про ці 12 позицій, які є абсолютно неприпустимими, меморандум із Міжнародним валютним фондом, і тому він не може бути підписаний українською владою в такому форматі, як він запропонований. Власне, про ці позиції ми з вами говорили під час попереднього ефіру. Це скасування мораторію на продаж земель. Так, в тому зокрема. Підвищення пенсійного віку по пам'яті і деякі інші занадто не те, щоб скандальні. Вони, в принципі, мають право бути включеними до порядку денного, але, очевидно, за іншого ступеню готовності суспільства.
і економіки. В цьому сама головна полягає ідея. Розумієте, коли ми казали, якщо б сьогодні Україна була потужною, самостійною, економічно спроможною країною, в якій би люди жили дуже довго, то можна було б говорити про підвищення пенсійного віку. Давайте подивимось сьогодні, що пропонують. Пропонують підняти пенсійний вік як для жінок, так і для чоловіків до 63 років. Да? Зробити це поступово, але вийти на 63 роки. Що важливо? Важлива різниця, яка є між очікуваною тривалістю життя людини і пенсійним віком. От якщо ми беремо цю різницю, наприклад, для чоловіків в Україні, то пропонують, щоб людина через 3 роки мала пенсія, а після цього, вибачте, йшла на цвинтар. Ну, такого немає в жодній цивілізованій країні. Тобто середня тривалість життя чоловіків в Україні 66 років, а пенсійний вік пропонують 63 роки. Це нормально? Це абсолютно ненормально. Давайте подивимось інші країни. В Польщі цей розрив становить 9 років, в Словаччині 11 років, в США 12, в Німеччині, Швеції і Канаді 15 років, а в Кореї 19 років. Тобто людина може жити 10, 15, 20 років на пенсії, нормально жити. Вона відпрацювала, вона заробила. Тому потрібна радикальна пенсійна реформа, потрібна детінізація економіки, наповнення бюджету пенсійного фонду за рахунок розвитку економіки, підвищення зарплат, дати людям роботу, дати можливість стабільно дивитись в майбутнє, за рахунок цього наповнювати пенсійний фонд, а не за рахунок, вибачте, пенсіонерів того, що просто їх не давати їм пенсію, бо це означає людей відправляти на цвинтар після того, як вони закінчують працювати. Це якщо вони ще мають роботу, вибачте, в 63 роки. Друга позиція абсолютно неприпустима, теж зняття мораторію на продаж сільськогосподарських земель. Ви знаєте, що якраз Олег Ляшко є ініціатором того закону про продовження мораторію, який прийнятий парламентом, але це продовження тільки на рік, і сьогодні ми маємо боротися за продовження цієї норми. Тому ми внесли з Олегом Ляшком і колегами законопроект, який передбачає заборону на зняття мораторію продаж сільськогосподарської землі до моменту повного відновлення територіальної цілісності України плюс 3 роки. Тобто, про який ринок землі можна казати, коли частина території України сьогодні анексована, коли сьогодні 2 мільйони переселенців, які їх права не захищені, вони не мають на що сьогодні виживати. Який ринок землі? Нашим гостем був голова профільного парламентського комітету з питань промислової політики та підприємництва, фракція Радикальної партії Олега Ляшка Віктор Галасюк. На все добре.